Роман Борисенко – людина-оркестр. В дитинстві грав на трубі, самотужки освоїв гітару. Ще з студентських часів грає на фортепіано, акордеоні, балалайці, хроматичній сопілці та блокфлейті. У 2016 році придбав панфлейту. Навчився грати за допомогою безкоштовних відеоуроків. Дуже круто. Скажіть, будь ласка, от зазначено, що ви навчилися грати на сопілці і на блокфлейті ще у студентські роки. От так. Порівняно з тими інструментами, цей інструмент багато чим відрізняється? Відрізняється дуже. По звукоизвлечению. Дело в том, что это называется так безсвистковый инструмент. Вот тут просто, если оператор показывает, просто дырки. Трубочки без всяких свистков, без всяких мундштуков. Поэтому способ звукоизвлечения отличается кардинально, и из всех инструментов, которые я встречал, это самый сложный по звукоизвлечению, потому что формирование так называемого амбушюра, то есть губной вот этот механизм, он очень сложный. И я впервые приобрел такую панфлейту еще в 2016 году. Кстати, наш николаевский земляк в Снегиревке живет, Игорь Карпенко. Он сам створил? Да, он сам изготовляет из бамбука очень хорошие инструменты. Вот я у него купил в 2016 году. И так она у меня два года пролежала без дела. Я вот подойду к ней, возьму, дую, звука нет. Голова кружится, потому что куча звука выходит мимо кассы. В общем, никак не складывалось. А потом в 2018 году нашел я в интернете на известной площадке интернет с Китая. Можно озвучить? Нельзя. Небажано. Так, небажано. В общем, в интернете нашел вот такие вот инструменты из композитного материала. Это так называемый ABS, то есть жесткий пластик. Очень хороший, качественный, хорошо обделанный. Вот. И я рискнул, заказал себе сначала одну, потом, когда она мне пришла, я попробовал. Навещу вам две. Вы будете створювати якийсь гурток? Нет, одну я с собой вожу постоянно в машине, другая дома для репетиций. Про всяк випадок, так? Да, да. Я коли друзям намагалася пояснити, хто ж до нашої студії завітає, що це буде за інструмент, я його порівнювала з сопілкою і гармонікою. Тому що, в принципі, я так розумію, потрібно кожен раз переставляти. Так. А звук сопілки? Ну, не совсем. У сопілки там тембрально отличається. Взагалі, панфлейта, хто хоч раз його услышав, більше ні з чим його не спутає. Ні з сопілкою, там, ні з дудуком, ні з сопелью, свірелью, в общем. Самый классный. Я знаю, что у этого инструмента есть дуже гарна легенда, взагалі, дуже така романтична легенда. Да, легенда уходит своими корнями еще в греческую мифологию. Значит, во всем греческом пантеоне богов был такой себе бог Пан. Он был бог земледелия, скотоводства, пастушества. Особо красотой не отличался, тем более был козлоногий, вместо ног у него были там копыта. Но он полюбил одну нимфу, ее звали Сиринга или Сирингс, там, в зависимости от транскрипции. Ну, естественно, ей такое счастье надо было, она постоянно от него убегала, и когда уже сил прятаться у нее просто не было, она попросила своих сестер, и эти сестры превратили ее в речной тростник. Ну, пан, недолго думая, срезал этот тростник и превратил ее вот в эту многоствольную панфлейту, тем самым все равно овладев этой нимфой Сирингс. Угу. Вот такая любовь. Странно. Наскільки, можливо, популярний цей інструмент зараз? Тому що останнім часом взагалі оці стародавні інструменти, які пов'язані, з якими пов'язані різні легенди, дуже стали популярними, все частіше все ж таки пригадуємо. Ви знаєте, в світі, в Європі, в Германії, в Польщі, особливо Молдавія, Румунія, це дуже популярний інструмент, він завжди був і залишається, і зараз є, к сожалению, в нашому регионе, Украина, юг Украины, о нем
не то, что никто не знает, но преподаватель, я когда столкнулся с тем, чтобы научиться, преподавателей не нашел. Школы у нас нет, поэтому все, что я вот знаю, умею, это все не то, что с видеоуроков, даже видеоуроков как-то их нет. Есть просто в интернете, в ютубе очень много видео, где крупным планом показывают панфлейтистов, вот, и я уже в них там что-то перенимал и как-то сам пытался достичь. Чи не думали ви над тим, що якщо у нас немає, так, скажімо, можливості у миколаївців навчитися грати, щоб дати таку можливість, можливо, створити таку, такий гурток для дітей, можливо, або для дорослих, хто зацікавиться? Знаєте, я от щаслив тим, що я нахожусь тільки в початку пути освоєння, тому що, щоб передавати кому-нибудь свої знання, я ще, ну, м'яко говоря, не дорос. Тому я от, коли сам освою, більш-менш, ну, ну, хотя... я вам скажу, у вас уже гарний рівень. Да, спасибо. И специалисты тоже. Вот я переписываюсь со многими панфлетистами в Фейсбуке. Вот, допустим, Константин Москович, это народный артист Молдавии. Олег Минаков, российский панфлетист. То есть они как бы смотрят мое видео. Кстати, я в Ютубе выкладываю свое видео. Канал Роман Борисенко, «Живая музыка в Николаеве». Кому интересно, заходите, посмотрите. Я знаю, что також цей инструмент використовуєте не лише як сольно, а и, зазвичай, звичайно, с іншими інструментами. Ну, конечно, так? В ансамблі любой инструмент звучит лучше, богаче, потому что аккомпанемент... Тобто и цьому інструменту є місце в ансамблі? Конечно, вот в українському ансамблі ми делаем. І сольно я виступаю под минусовки, так называемые. Добре, давайте тоді, мабуть, на завершення для наших глядачів щось таке гарне і милозвучне, щоб, скажімо так, всіх зачарувати, всі зацікавилися. Сьогодні обов'язково ще раз перегорнули історію, пролистали, дізналися ще більше про цей музичний інструмент і взагалі запам'ятали звучання. Да, что-нибудь індійське, перуанське, «Польот кондора», звісна мелодія. Дякую. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, що подарували нашим глядачам таку музику, таку мелодію, взагалі, що вони мали можливість почути справжнє звучання панфлейти. Тому що, ну, дійсно, коли можна ще її почути? Ніколи. У нас в Миколаєві ніколи, тільки я. І сьогодні у нас у новому дні. Ну, друзі, нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Роман Борисенко, музикант, скажімо так, людина-оркестр, яка володіла багатьма музичними інструментами, а зараз вже з 2016 року поступово володіває панфлейтою. І згодом, я так розумію, будете приходити ще і приносити нові інструменти. Тому що, як то кажуть, лише потрібно розпочати. Так. Завжди виникає якийсь новий інтерес до нових інструментів. Можливо, є якісь інструменти, які ви хотіли б оволодіти? Можливо, там арфа вже? Хай це буде моєю маленькою таємницею, що я хочу чим заволодіти. Потім, як вже щось вийде, обов'язково до вас прийду і порозмовляємо на цю тему.